Поваленням опор ліній електропередачі завершилася для Mitsubishi Pajero поїздка, що пролягала вулицею Котовського. Позашляховик прямував у напрямку Червоної гори, як раптом пішов навскоси. Зупинили його хід два бетонних стовпа. Удар був, скоріш за все, надпотужний. Одна опора у результаті оперлася об дерево, що, напевне, і врятувало її від падіння. Ну, а інша опустилася прямісінько на капот японця. Добре, що не на дах, інакше наслідки для водія могли бути куди гіршими. А так, кермувальник, як кажуть у подібних випадках, відбувся легким переляком. Як трапилося, що Mitsubishi так кардинально змінив курс, з'ясовуватимуть фахівці. Зі слів водія, в автівці під час руху лопнуло ліве переднє колесо, і вона стала некерованою. Чи було так насправді, чи чоловік просто не обрав безпечної швидкості руху, визначать правоохоронці.